Це кадри нагородження українських фрістайлістів на Кубку світу у Фінляндії. На цьому турнірі національна збірна вперше в своїй історії здобула командну медаль. У цій трійці рівняни Анастасія Новосад та Дмитро Котовський. Вони вже вибороли ліцензії на зимову олімпіаду, що у лютому пройде у китайському Пекіні. Перед черговим етапом підготовки Анастасія та Дмитро заїхали до Рівного. На жаль, для нашого спорту повноцінно тренуватися в нас в Україні не можна, недостатньо умов для цього. Тому що в нас немає водної бази, яка б дала можливість підготовувати зимові стрибки. Для того, щоб повноцінно тренуватися, нам приходиться їздити літом у Швейцарію та Білорусію, де ми тренуємо нові стрибки. Це рівненська спортшкола число 1. Тут діє відділення фрістайлу, вихованцями якого є Дмитро Котовський та Анастасія Новосад. Я тут виросла, починала з гімнастики. Я всіх знаю спортсменів, старших мого віку і трошки молодших. Всі тренера, я їх всіх знаю. Тому для мене це як другий дім мій. Для Анастасії це будуть другі у кар'єрі Олімпійські ігри і перші після народження дитини. Я повернулася в 19-му році і для мене, в принципі, це не було тяжко фізично, більш морально, тому що на мені є маленька дитина. Морально я більш стала серйозніше відноситись до тренувань, змагань, тому виросла. Завітавши до рідної спортшколи, Анастасія та Дмитро діляться досвідом з юними її вихованцями. Владиславу Железнюку 16 років, 10 з них він займається фрістайлом. На чемпіонаті України перше місце чемпіон в попередньому році. Саме більше, що я замічаю, це координацію на повищує. А на питання, чи буду я пов'язувати цей спорт з подальшим життям, то так. Діє відділення фрістайлу у спортшколі майже 30 років. Його вихованці брали участь у 5 олімпіадах. Хоча у нас область зимою не Карпати від нас досить далеко, але були бармаки, горочки і таке, і з цього всього почало розвиватися. От і на сьогоднішній день можна сказати, що в Рівному існує школа фрістайлу. У нас є велике майбутнє. Наші маленькі спортсмени мають великі, гарні приклади, наші хлопці. Ми вкладаємо в них свою майстерність, свою творчість. І надіємося, що вони також будуть такими гарними спортсменами. Крім акробатичного, останні 7 років у спортшколі розвивають такі види фрістайлу, як слоупстайл та біг-ер. Саме в останньому рівнян Орес Коваленко був бронзовим призером юнацьких олімпійських ігор. Тепер він є кандидатом на поїздку на Олімпіаду до Пекіну. Володимир Струс, Микола Мельничук. Новини на Суспільному.